У баскетбольній жіночій вищій лізі боротьба за путівку до Суперліги вийшла на фінішну пряму. Полтава – один з претендентів на підвищення у класі. І від колективу Анатолія Нішименка уболівальники чекають лише перемог. Особливо у рідних стінах, де біло-зелені у цьому сезоні непереможні. Матч проти дівчат з Миколаєва розпочався невдало. Першу чверть провалили 15-23. Але потім полтавки проявили характер і зуміли зломити хід поєдинку. Фінальний рахунок 77-53. А кращою у складі господарок стала Вікторія Заболотня, в активі якої 34 очки. У гостей же проявила себе Ніка Корінна – 21 бал. Сьогодні немножко не вийшло. Першу половину ми відіграли, в принципі, нормально, а во вторую посипались. Ну, сил не хватило, ротації не було. Травми у нас, це вся команда больна. Голеностоп, меніск, ахилл. После температури, после воспаління. У нас біда наша, в перший день ми так граємо. Завтра виграємо. Та наступного дня виграти теж не вдалося. Команда Анатолія Нішименка повністю контролювала хід гри і перемогла 76-56. Вища ліга – це такий рівень, де не буває легких ігор. Вони через себе переступили за счет самодачі, ну і потім почувствовали вже свою гру. Ну, отриви – це наш конек, съем, Заболотня, Приходько, вбігають в отриви. Після цих перемог у трійки лідерів – Чайки, Франківська та Полтави – рівна кількість програних матчів. Наступні ігри біло-зелені проведуть за тиждень. На глядачів очікує полтавське дербі – БК Полтава – Полтава Баскет. Дмитро Панченко та Ігор Ізотов – полтавські телевізійні новини.